як на наші землі, захопила наші землі, а особливо Західну Україну, більшовицька влада, почався терор, арешти, розстріли інтелігенції української і виселення, і переселення людей на Сибір. Я це все бачила і зрозуміла, що це щось жахливе. Я вже тоді була зв'язковою організації українських націоналістів. Я не боялася нічого. Я йшла сміло, так як сьогодні вже в такому віці в мене ще є той жар та любов до нашої України. Довгий час тривала ця боротьба, така війна велика на нашій Західній Україні. І я потрапила все-таки в тюрму. В камері було 15 квадратних метрів, нас сиділо 20 осіб. То було дуже важко. Приходить НКВДист, стукає в двері, виводить мене. Я хочу взяти на ноги щось, сиділа в камері. Босяком, бо там дуже було горяче, тепло, а він каже, не треба. Я думаю, мабуть, на розстріл ведуть мене вже. А вони завели мене в карцер за те, що я сказала правду. І я там стояла 3 дні. Вивезли мене в Іркутську область, на лісоповал. 40-45 градусів морозу, і там вели нас в тайгу. Різати дерева, сосну, а також працювала на камінноломних роботах з людьми. Це дуже важко було. Майже 10 років я виносила у ту каторгу. Для мене бути героєм України – це любити Україну і бути чесним. Я вірю, що ми переможемо, і я хотіла би, щоб ви, молоді люди, мали ще щасливе життя.